Він коли був родився маленький, дуже в нього такі були великі волоси, і ми йому купили цю заколочку і заколювали. Я дуже, звісно, Богу вдячна, що в мене два сини. Ну, так случилось, що зараз один. Один мене, Іван, це мій старший, ну, ми на нього Іван ніколи не говорили. Завжди він у нас був Ванюш. І другий Віталя в нас, старший син. Він дуже любив животне. Він просто стягував додому те, що він побачив. Хто йому де там, ілі скажуть, там собачка бігає, він таки приходить. Мамуль, там є собака. Я говорю, ну і що, в нас є свої. Ну, в нас свої, говорить, ми ще того візьмемо. Він говорить, я поїхав в воєнкомат, я підписую контракт. Я говорю, ні, синулька, ти цього не зробиш. Я сказав, говорю. Я не можу дивитися, як ходять хлопці пиво п'ють. Я не можу. Пробув він там від 16-го року, потім він звільнився з служби. Уже женився, мав дружину. Ну, тільки вони розписалися, він сказав, мам, тільки я закінчу цю службу, закінчиться війна, ми зробимо свадьбу. Вони з Віталієм, з моїм чоловіком, от в них такі якісь відносини були. Дуже зразкові, як між братами. Я б дуже хотіла, щоб от мої діти так само, у мене двоє теж хлопців, щоб вони були от як брати, такі, як Іван з Віталією. Вони завжди знали, що вони є один в одного, і щоб там не було, Іван може позвонити до чоловіка мого там за підтримкою, і чоловік до Івана. Він говорить, мам, мені вручили повістку, ну я повістку не беру, ну я йду вже на війну. Я говорю, яку повістку, син? Ні, говорю, ну ти ж уже був. Тільки йде, як він говорить, мам, два дні мене не буде, не телефонуй. Я говорю, добре, я ці два дні чекала. Потім на третій день він з'являвся. Ми вже з ним розмовляли. А вже 2 апреля ми його всі привітали. Він усім сказав дякую. Я йому вже 4-5 дзвонила, він трубку не брав. І 10 так случилось, що у нас сина не стало. В іншому селі вони ну, мали якусь там хатинку, де могли приїхати, передітися, поїсти. І вони сідали в цю машину, і в цю машину попала ракета. І він згорів, так як уже, по словам наших хлопців, які сказали, що приїхали на те місце, коли горіла дуже машина. Від нього вже не було нічого. Він згорів, і той хлопчик згорів, і наш Ванюша також згорів. Все. Він мені включав на телефоні, який він слухає пісні. Каже, мам, я коли виїжджаю ну, по завданню туди, я завжди включаю, що мам, я повернуся. Ну, не повернувся. Він знав, що в нього народилася донечка? Ні, він уже не знав. Вона 12-го, його били 10-го. Я завжди його жду. Дуже важко. Треба було здавати ДНК. Чоловік зайнявся цим всім, він там на впізнанні їздив на ДНК. Він мене серед ночі розбудив, каже, бігом йдемо на вулицю, там Іван прийшов. В нього такий був період, що він вже не розлічав, де в нього сон, де в нього реальність, особливо ввечері. Ми тоді з ним вийшли на вулицю. Мама там коло двора росте така молоденька вишенька, він каже мені, що не бачиш, що там от Іван стоїть. Хоча, як кажуть, що з часом стає легше, мені здається, що з часом тільки тяжче стає. Того, що ти все одно продовжуєш його сидіти, чекати. А це такий подарок, я зробила чоловіку на півроку, як не стало Івана в пам'ять про нього, щоб завжди було вдома. Його бригада, батальйон їхній прийшов і Миколаївщину, і Херсонщину повністю. Вони одні з перших заходили в Херсонську область, в Олександрівку одразу після звільнення.
вони заїжджали при звільненні цих населених пунктів. Іван отримав був поранення, контузію, він потрапив до госпіталю, він чув на одне вухо погано. І після цього, вже коли він пройшов реабілітацію, вилікувався, його нагородили відзнакою президента Христом честі слава. Я вирішила, що я хочу, щоб він отримав, звісно, якщо навіть Героя України не дадуть, щоб хоча б якусь нагороду він отримав. Тому що він дуже багато зробив і для хлопців, і для України, понятно, внесок великий зробив. І в серпні місяці я вирішила подати петицію. Зараз вона знаходиться на стадії розгляду, вже більше 3 місяців.